Всім привіт! Ви на каналі «Моє життя», мене звати Свята. Всім гарного дня, спокою, мирного неба. У нас сьогодні є дощ, і вчора дощик був, всі дні дощ. Так що погода погана і стан не очень, але я трохи чуть-чуть відійшла, напилася ще сьогодні багато таблеток. І треба піти в город і разом зайти до Найди. У мене там є суп, занесу. Чуть картошка там є тушена, все помішаю, йому шкварочки туди покидаю. Ті, що у мене в холодильнику давно вони були. Собачку. Такі справи. Добре, що попересірвала повно. Висить. Все посохло. Я сьогодні зайшла на свій канал. Подивилася, вже 500 підписчиків у мене. Я вам дякую, мої дорогі підписчики, хто підписався на мій канал. Будемо з вами дружити. І міцного вам здоров'я і вашим сім'ям. Ну, я збирала вас почти год, представляєте, рік збирала вас до себе. Може, трошки піде швидше, може, люди будуть підписуватися. Якщо не тяжко, підписуйтеся, мені це потрібно. Дуже вам вдячна. Так що, буду йти. Немає як сидіти. Всім вам привітик передаю. І гарного вам дня. Все. Я зібралася, одягла свою берету. Хотіла вітровку одягти, вже ця курточка так надоїла. А вона на мене тісно мала. Розстроїлась, капець. Вперед. Найда! Привіт! Найда! Найдася! Водичка є в тебе. А їда де? А їди нема. Щас, відкриємо. Щас я тобі дам зараз поки хлібчика, щоб потім спокійно мені налити. Побачимо, чи ти будеш їсти хліб. А ну на, чорний, найда, на. Господи, милосердний. Все тобі треба, на. Ховає десь, да? Ага, вона. Вона не хоче вже хліба, бачиш? Зараз я тобі дам суп. Приятного апетиту, найдуська. І шкварочок накидала. Ну. Вона хлібом вже наїлась, виходить. Я, мабуть, цей хліб оставлю, зав'яжу його. Він не намокне. Приятного апетиту, Найда. І пока. Вже дощ перестав, калюжий. Дощик треба, вже буде земля мокра, садить буде добре все, досіять. Так, треба мені, подивіться, там знакома должна творог продавати, якщо вона сьогодні є. Тебе. Подивлюся, може молочка куплю там. Напилася таблеток, збилася давлення. Тошнота невиносима. Господи, як би дойти вже додому швидко, як погано.
уже нехорошо, Люля. Ще поплакала знайомих, мама померла. Розстроїлася, нервничати зовсім не можу. Такі справи. Пані Лін, взяла. Спучимо цей батон. Мені кажеться, що цей дешевший. І візьми якийсь нарізний. Порозбирали, вибору немає хліба. Та наша друга батона. Ні, ти я беру ще. Хліб якийсь бери. Вибора хліба нема нашого, бачиш? Нема. Здрасте. А ви які берете? Да я хотів, типу, булки. Батона? Он берет, файний, вон вроді він не дуже дорогий. Та ні, там вже дорогий, то вже одинаково живемо з цими дорогами. Одинаково. Ой, да. Що там Наташка? Та я її нічого не бачив. Не приходила? Ні. Ну, я теж вже заскучала, що вона там робить. Уже появилася в хайбі. Ти бачиш, кому зараз нема чим їхати. Бо там, по-моєму, автобуси ходять вже. Туди на Кубіні я читала, вже ходять. Так. Ви пустили, так? Да? Я не знаю. Подожди, по 26, так? Да? Так. Вона такі є, нема ціни на ці. Бачиш, товар відпускається не більше 20 на одні руки. І ціни я їх не бачу, на їх дешевше, мабуть. Ну по чому же яйця? Бачу, як всі мало дають, то значить дешевше. Зараз попитаю. Такі 26, такі 27, бачиш? 28 вважаю. Ну, а ці 27 на рубля, ну. А ці є ж. 27, так. А ти є по 2,49. Ні, це якісь блискучі є. Ой, давні якісь. Давайте треба, щоб вони були тут. О, диві, які побиті є. Ай-яй-яй, за що ж тут платить? Яйця не гарні. Олія по 46,90. Але тут є 850 грам. Є своя лінія 54. Отакі ціни. Уксус взяти яблучний. Ага. Оце 20 гривень. Так і взяла 20 гривень. Оце. Немає ніде по магазинах хозяйственного мила. Вже 5 магазинах була і немає. Мечтаю тільки добратися швидше додому і лягти. Не знаю, що зі мною. Ніби хтось забрав мою силу. Мене підкашуються ноги. Просто. Руки не живі, нічого не можу. Трошки краще хочеться всього. Все робити, це нічого не навми. Сильний головний є болі і все. Тошнота.
Не знаю, чи можна показувати, але мені погано, я лягла. Просто погано. Ось так. 5 приступів. Не можу повернути головою. Особливо ця сторона вся больна. Я справилася по магазинах, що нічого вже не було, щоб купити продукти. От що тут показують? Поки не покращує, я не буду себе показувати. Сьогодні включилась. Хватить.